Чтобы заглянуть в будущее, не обязательно быть предсказателем. Достаточно просто послушать прогноз от астрологов, который подготовил мой друг Хаял Аликперов. Встречайте. Здравствуй, Хаял. Тиждень сприятливий для вирішення фінансових питань. Можна сміливо планувати крупні інвестиції чи покупки. У сфері кар'єри з'явиться шанс поекспериментувати. Наприклад, доведеться вирішувати питання, до яких раніше ви не мали відношення. Будьте сміловішими. Не виключено, що вам сподобається нове амплуа. Розширяйте границі своїх можливостей. Новий опит – це завжди добре. К чому готуватися Овнам? Овнам варто бути уважнішими з близькими. Можливо, їм знадобиться ваша допомога і мудра порада. В особистому житті представників знаку чекає невеличке випробування. Підвищена увага протилежної статі до вашої персони може запаморочити голову. Не відкривайтеся малознайомим людям. Вашою щирістю можуть скористатися. Не теряйте бдительності, тоді не придеться жаліти о необдуманих поступках. Далі – тільці. Тельцям зірки не рекомендують братися за побутові справи, адже можливі травми. Проте представники цього знаку можуть з легкістю досягти успіху у сфері кар'єри. Докладіть максимум зусиль, адже заповітна мета близько, як ніколи. Як говориться, ловіть удачу за хвост і все вийде. К чому готуватися близнецям? Близнюки зможуть багато чого переосмислити цього тижня. Не дивуйтеся, якщо замість зустрічі з друзями вони раптом засидяться допізна в офісі. І правильно зроблять, адже саме час закінчити розпочатий проект і отримати довгоочікуване підвищення. Не полінітесь приложити максимум усилий для достіження своїх цілей, і у вас точно все вийде. Раки далі. Ракам слід утриматися від далеких поїздок, особливо якщо ви водій. Зірки застерігають про неприємні випадки на дорозі. У сфері особистих взаємин можливі конфлікти, які ви самі спровокуєте. Тож будьте терплячішими, аби захистити сімейне гніздечко від сварок. Не будьте слишком строгі і требовательні к своїм близьким. Ви від теж не ідеальні. Впереді льви. Леви відкладуть роботу, аби розібратися у власних почуттях. Їх накриє хвиля романтики і ностальгії. Не варто сприймати це як прояв слабкості. Навівши лад у своїх думках, ви з новими силами повернетесь до звичних справ. Іноді, щоб змінити світ к лучшому, потрібно просто побути наедині з собою. Думати о високому приємніше за чашкою ароматного кофе. Все починається з Нескафе. Що приготовили зірки дівам? Цього тижня зірки подарують дівам можливість проявити себе. Можливо, їм доручать важливе відповідальне завдання, або вони отримають підвищення. І діви зроблять усе, щоб виправдати покладені на них надії. Уверена, з таким підходом у вас вийде виконати всі поставлені задачі. А що у весів на цій неділі? Терезам варто починати пакувати валізи, адже попереду поїздки і нові знайомства. Але зірки попереджають, нові друзі навряд чи будуть щирими, тож не відкривайте. Відкривайтеся малознайомим людям. Також обмежуйте власну допитливість. Пам'ятайте, менше знаєш, краще спиш. І у нас сьогодні праздник благодаря Хаялу, представителю знака Веси, який родився якраз в цей день. Хаял, від себе, від всієї нашої команди і від всіх зрителів ми желаємо тобі крепкого здоров'я, огромного щастя і щоб у тебе знаходилось час для личної життя, щоб у тебе була сім'я, щоб все було добре, щоб ти почаще ось так красиво улыбався. Огромне тобі спасибо за все то добро, яке ти даріш нам так щедро. Поздравляю тебе з праздником. З днем рождения. Ну що ж, а тепер знову робота. Скорпіони ждуть інформації для себе. Цього тижня скорпіонам щаститиме в любовних справах. Їх очікують приємні знайомства, які можуть перерости в серйозні стосунки. А ось зі здоров'ям у них не все так райдужно. Зіпсувати настрій можуть проблеми з травною системою. Тому ретельно стежте за своїм раціоном. Предвкушення романтичних подій не може не хвилювати, але потрібно пам'ятати все добре, що в міру. Далі стрільці. На стрільців очікують непорозуміння в колективі. Стійте на своєму, радять зірки, адже прояв толерантності зараз прийматиметься як слабкість. Відстоюйте свою правоту розумними і демократичними методами, що допоможе уникнути конфлікту і додасть вам авторитету. Будьте тверді в своїх убіждениях, і це обов'язково оцінять окружаючі. Козероги чекають інформації для себе. Козероги ще раз можуть переконатися, що кожен сам будує своє щастя. Зараз ваш успіх залежить від того, наскільки ви активні, життєрадісні і цілеспрямовані. Не варто скаржитись керівництву на втому, інакше підвищення отримає хтось інший. Тож частіше посміхайтеся життю, і воно посміхнеться вам у відповідь. Це проста істина. Улыбайтесь в житті, і вона улыбнеться вам в ответ. Водолеям, що зірки приготовили? На цьому тижні водоліям нагадає про себе їх минуле. Можливо, на горизонті з'явиться колись
Всевишня любов, та спроба почати все спочатку закінчиться нічим. Але якщо минуле з'явиться у вигляді незакінчених справ, варто поборотися. Опираясь на получений опыт, у вас получится реализовать то, что не получалось до сих пор. И рыбы напоследок. Рыбы в цей період займуться реалізацією давніх планів. Їх починання будуть успішними, проте не слід дослухатися до всього, що говорять оточуючі. З чужої дзвіниці безумовно видніше, але з вікна краєвид буває різним. Тому найкращий порадник для вас – ви самі. І кожен новий день – це можливість действовать. Делайте это с удовольствием, и все будет добре. Давайте встретимся завтра. Спасибо тебе, Михаил, огромное. С днем рождения еще. Спасибо.